Анна Волошина приїхала з села Новопетерівки Новоодеського району. Жінка виступає за приєднання до Костянтинівської об'єднаної територіальної громади. Зараз, на даний момент, Барна, депутат, намагається зробити все для того, щоб було Гурлівське ОТГ. Ми – народ проти. Громада вся хоче, щоб ми були прикріплені до Костянтинівки, тому що ми люди, ми всі вважаємо, що так буде для нас краще. Але Барна намагається зробити все для того, щоб він був корольок у місті Гурлівка. Якщо нас не почують, ми будемо звертатися далі, ми будемо перекривати траси, ми поїдемо до Києва, там, де нас почують. Федір Барна, обраний депутатом облради від Новоодещини, телефоном говорить, що робити центром Костянтинівку – помилка. Там проживає близько 700 людей, і щоб робити там центр, потрібно вкладати багато грошей, а Гурлівка – розвинене село. Село саме Гурлівка, так, два села Гурлівка і Піски – це село з історичним минулим, село з потужною развитою інфраструктурою, село, яке налічує два ФАПи, одну амбулаторію нову, два клуби, будівлі для нотаріата, пошта, банк, торгові центри, одним будівля, велика школа на 490 учнів. А в селі Константиновці все гаразд, я просто нічого не маю, але там проживає там близько 700 людей. І одним будівля, крім старого клубу, який переробили під сільську раду, нічого немає. Щоб робити там центр, треба буде вкладати в інфраструктуру панове всі ці кошти туди. Більш того, під'їзд туди категорично незручний. Тому що, десь від траси якоби ближче їхати, якоби. Але ожидалка знаходиться біля військової частини, і там бур'ян по пояс і грунтова дорога. Людям вкрай буде це незручно. На мітинг прийшло близько 20 людей. Люди вимагали, аби до них разом з депутатом Федором Барною вийшло керівництво області. За годину марних очікувань люди розійшлися. Якщо влада їх не почує, перекриватимуть трасу, говорить учасниця пікету Анна Волошина. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.